Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам сказав: «Пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь». З Євангелія від Матея. В той час Ісус узяв Петра, Якова та Йоанна, його брата, повів їх окремо на високу гору і переобразився перед ними. Обличчя його сяяло, наче сонце, а одежа стала білою, наче світло. І ось з'явилися їм Мойсей та Ілля і з ним розмовляли. Озвався Петро і каже до Ісуса: «Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети – один для тебе, один для Мойсея і один для Іллі». Він говорив іще, аж ось ясна хмара огорнула їх, і з хмари було чути голос: «Це є син мій улюблений, якого я вподобав, його слухайте». Почувши це, учні впали лицем до землі і злякалися вельми. Ісус же підійшов, доторкнувся до них і каже: «Устаньте, не бійтеся». Підвівши очі, вони не бачили нікого, крім самого Ісуса. Коли ж сходили з гори, Ісус наказав їм: «Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син Чоловічий не воскресне з мертвих». У цей праздник Преображення Господнього ми згадуємо подію, яка передувала страстям Ісуса Христа. Перед своїми страстями, як співаємо в цей день в тропарі, Господь привів цих трьох учнів, щоб показати, перемінити, показати своє божество. Щоб насправді тоді, коли будуть перебувати в смутку і страху, могли згадати ті події, які відбулися з ними, якими вони були свідками та очевидцями. Але однак потрібне було воскресіння і зустріч з воскреслим, щоб ще раз пережити і переосмислити ті події, як і в нашому житті. Розпочинаємо крокувати з Ісусом, відбуваються різні речі, але потім з часом, пригадуючи їх, ми бачимо Божу присутність в нашому житті і як Бог товаришував нам. Сьогоднішня подія складається з трьох частин. Це є сходження на гору. Ісус, як завжди, сходить на гору, щоб молитися, щоб перебувати в тиші у присутності Бога Отця. На цю гору Він також кличе цим разом і своїх учнів, трьох – Петра, Якова та Івана, які мали стати особливими свідками. Другий елемент цієї події – це, окрім преображення, тобто цього перемінення обличчя, одягу, тобто перемінення всього, або представлення, об'явлення себе тим, ким він є насправді. Ми бачимо ще також двох інших учасників події – Мойсея та Іллю. Разом з Ісусом розмовляють з ним про його близький відхід, тобто про його Пасху, про його смерть. Мойсей і Ілля там не є випадково. Не тільки потверджують, що в ньому є сповнення усього закону і пророків, але приходять для того, щоб розмовляти з Ісусом про його страждання і смерть. І третя подія, важливість цієї події – це і слово Отця. Від цього моменту учні мали б розуміти, що слухати Сина Божого, слухати Ісуса Христа, улюбленого Сина, в якому є все уподобання Отця, за наказом Отця його слухайте, та заповідь, за якою жив вибраний народ, Шема, слухай Ізраїлю, сьогодні переходить на Ісуса. Якщо до Ісуса слухати закон було найважливішим для вибраного народу і будувати своє життя, тепер Ісус є тим законом, який дав Отець, щоб кожен слухав, будував своє життя на ньому. Господи Ісусе, допоможи нам також не забувати Твоєї присутності і тих чудес і знамень, які Ти виконуєш в нашому житті. Дай нам насамперед слухати Тебе і будувати наше життя на Тобі.
Дай нам почути Твої заповіді любові і наповнювати наше серце любов'ю до Тебе, любов'ю до ближнього, як до самих себе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.